Флешмоб – це частина нашого фестивалю до Дня захисту дітей, діти наші герої. Ідея самого флешмобу заключається в тому, щоб подякувати всім країнам, які виступили за територіальну цілісність України і під час голосування в Організації Об'єднаних Націй. Відомо, що 100 країн підтримало незалежність і територіальну цілісність України. Відповідно, ми дякували, що вони були за мир, ми дякували за підтримку і дякуємо таким чином в всіх тих прапорцях, які були зображені, нашій діаспорі, всім активістам, які допомагають так чи інакше нашим бійцям і солідаризуються з нашою перемогою.